Сашко, а тобі часом не здається, що годівничку, яку ти зробив, можна ще чимось прикрасити? Даринка, тобі не здається, що ми спершу мали з нашими глядачами привітатись? Точно. Привіт, друзі! Взагалі-то моїй годівничці вистачає краси. Тут є і листочки, і солома. А щоб ти знала, Даринка, тут не головне краса, а практичність. Ой, всі ви, хлопці, так кажете. А ми, дівчата, думаємо, що пташці та місце, де вона буде робити їжу, має щось подобатись. Трохи фантазії, різноманітний підручний матеріал і максимум за півгодини можна вішати на дерево готову годівничку, причому поєднавши в ній і красу, і практичність. Цього разу ми пропонуємо вам зробити маленьку пташину їдальню з порожньої упаковки з-під молока чи соку. І пернатим друзям користь і нове життя для яскравих пакетів. Нам потрібна коробка з-під соку, нам потрібна паличка, мотузка, ножиці або канцелярський ножик і маркер для розмітки. Від низу коробочки нам потрібно залишити приблизно сантиметрів 5-7 для того, щоб потім ми змогли зробити отвір і пропихнути паличку, щоб сиділа пташка. Беремо маркер і робимо невеличку розміточку, ніби віконця. Віконця, дітки, мають бути у нашій годівничці не маленькі, більшечки, тому що пташки бояться замкнутого простору. І якщо буде маленьке віконечко, то пташка не залетить нашу годівничку. Але віконечка мають бути розташовані паралельно один до одного, для того, щоб пташечкам було зручно залітати і клювати корм. Ось такі в нас получилися віконечка. А зараз ми зробимо отвір для того, щоб ставити паличку, сіделечко для пташки. Для цього потрібно ножичко або ножицями. Робимо отвір трошечки менший в діаметрі, ніж сама паличка. Щоб паличка була закріплена тісненько, щоб вона не могла рухатися, щоб пташкам було зручно сидіти. І пропихаємо ось така в нас простенька конструкція виходить. А слідуючим етапом нашої роботи буде прикріплення мотузки для того, щоб чимось годівничку закріпити до дерева. Для цього ми знову ж таки зверху, акуратненько, щоб не поранитися, робимо отвір з двох сторін. Ми можемо цей отвір робити як і паралельно віконцям, ми можемо робити із цих сторін. Тому як зручно. Так, просуваємо один отвір і далі можемо навіть допомогти собі олівчиком, щоб було зручно, отвір, який знаходиться паралельно. Ось така в нас виходить
годівничка. Завершальний штрих у роботі – наповнення годівнички кормом. А ну, пригадайте, на що пташки злітаються найшвидше? Пташки люблять ласувати пшоном, пшеницею, зернятами із гарбуза, зернятами із соняшника. А також дітки кажуть, люблять чим ласувати? Салом. Синички люблять сало. Отож, насипаємо в нашу годівничку корму. І залишається вийти на двір і повісити годівничку. Собі подумав, робимо годівнички, а птахи чомусь все одно у вирі відлітають. Хоча знають, що ми її взимку нагодуємо, а без їхнього щебету так сумно. Ну не всі ж відлітають. Голуби, синички, снюрі та галасливі горобці залишаються, а інші влаштовують собі відпустку. Ніжаться під сонечком десь там в Італії чи Єгипті, причому цілком безкоштовно. Наприклад, візьмемо ластівки. Ластівки відлітають, бо зимою їм немає корму, і щоб вони не голодували, вони відлітають в теплі краї у Африку. Деякі бояться холоду, деякі ні. Одні бояться морозу, бояться загинути від голоду і відлітають в теплі краї. Деякі пташки можуть залишатися. Наприклад, снігурі, в них є багато пуху, там, де не можуть в ньому бути, і діти деякі допомагають снігурям, підготовлюють їх. На мою думку, пташки лишаються, бо деяких є гнізда теплі, деякі не бояться холоду, а в деяких теж є в якійсь місцевості гнізда теплі. Птахи відлітають, деякі відлітають, тому що вони не можуть підготуватися до зими. А деякі можуть підготуватися, вони не бояться ні холоду. Є багато пташок, які перелітають на зиму, але деякі залишаються. Вони залишаються, в них є небагато сил, вони вже звикли до зими, вони вже знають, що таке сніг, вони вже знають, що таке холод. А деякі птахи, вони ще не призвичалися до холоду, до зими. На мою думку, що деякі птахи відлітають, бо вони не знають, що ми їм робимо годівнички. В нас вони лишаються, бо не хочуть покидати свій рідний дім і не птахів ховаються взимку глибоко під землею, а на теплому півдні пожива завжди знайдеться. Тепер зрозуміло, чому багато птахів зимують у теплих краях. Не зрозуміло інше, як вони вгадують дорогу назад. Може, в них десь під крилами компас є? Оце ти вигадала.
Хоча це цікаве запитання. Треба буде прогорнути книжки і під час наступної зустрічі розказати нашим глядачам. А зараз я всім пропоную відчути себе теж птахами і розім'яти крила. Ой, тобто ноги! Кажуть, якщо увісні ти літаєш, це означає, що ти ростеш. А оскільки про це мріє більшість наших глядачів, а на замовлення таке сновидіння навряд чи насниться, політаємо вживу просто зараз. Отож, збирайте друзів і в політ! Пропонуємо вашій увазі рухливу динамічну гру «Птахи і Зозуля». Правила гри такі. Ви всі птахи, а він Зозуля. Кожна пташка має своє гніздо. На мою команду птахи полетіли, ви починаєте бігти в різні сторони, приміщення, а якби були на майданчик майданчика. І Зозуля теж бігає поміж птахами. А на слова «додому» ви стараєтеся зайняти своє місце. А ти чиєсь, зрозумів? Хто на своє місце не попав, стає Зозулею. Особливістю такої рухливої гри є необмежена кількість усіх бажаючих грати, тобто від 10, 20 і більше діток. Птахи полетіли! Птахи додому! Так, хто не встигне зайняти своє місце? Ага, ти стаєш Зозулею, ставай на середину кола. Продовжуємо нашу гру. Птахи полетіли! Летають птахи, летають, летають. Додому повернулися. Займайте свої місця. Так, кому не вистачить? Іринка стала Зозулею. Грати у птахів та Зозулю можна і на дворі, і в приміщенні. Для вуличного варіанту гри вам знадобиться крейда, щоб намалювати кожному учаснику кола гнізда. А дома, якщо маєте велику залу для ігор, обручі. Бути ведучим такої гри може бути кожна дитина, а допоможе обрати ведучого їхня улюблена лічилка. Ось, наприклад, бігли коні під мостами, золотими копитами, дзень, брязь, вийшов князь. Отже, ведучим буде Шеринка ти. Ранкової гімнастики можна не робити. Так весело розминатись у цій грі. Ні, гімнастика – це теж потрібна штука. Але в такі ігри можна грати, доки не набридне. Спробуйте і ви, друзі. Гарних вам непосидючих вихідних. Бувайте!